Бельгія планує вкласти 100 мільйонів євро у технічне обслуговування українського парку винищувачів F-16. Про це повідомила міністр оборони Бельгії Людивін де Дондер у своєму офіційному заявленні. Вона зазначила, що фінансування буде надано в рамках 25-го пакету військової допомоги. Раніше уряд Нідерландів оголосив про закупівлю авіаційного озброєння для українських F-16. Згідно з планами, понад 150 мільйонів євро буде спрямовано на закупівлю озброєння для винищувачів F-16 у класі «Повітря-Земля», які очікується передати Україні. Повідомляється, що контракт на закупівлю буде укладено безпосередньо з виробником. Україна має отримати перші 6 винищувачів F-16 вже цього літа, зазначається в статті, оприлюдненій на The New York Times. Стаття також зазначає, що до повернення в Україну пілотів, які пройшли 10-місячне навчання в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах, лише 6 з обіцяних 45 винищувачів F-16 буде доставлено. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!